давали йому пити вино зі Смирною, але він не взяв. І розіп'яли його. І розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його. І написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, що говорить: його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ова, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста!» Так само і первосвященники між собою говорили і глузували разом із книжниками: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього». Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю!» А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були й жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосії, і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому. І було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. Коли звечеріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосиф, котрий з Ариматеї, шановний радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата і просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер. Викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосифові. Той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія Йосієва мати